усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Зараз у Кременці перебуває предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, який сьогодні приїхав на Тернопільщину. У Кременецькому соборі Преображення Господнього він освятить ікону святого мученика Юрія. Зараз у Кременці перебуває наш кореспондент Богдан Боденчук. Ми намагаємося вийти із ним на зв'язок, тож він розповість нам про перебування Філарета у Кременці дещо пізніше. Два артилеристи військової частини А-32-15 сьогодні отримали відзнаки до Дня захисника України за зразкове виконання службових обов'язків. Слухай наказ командира військової частини А-32-15 від 10.10.18 номер 777. Про заохочення особового складу військової частини А-32-15 до Дня захисника України. Оксана Стецько 4 роки служить у Тернопільській артбригаді. Жінка розповідає, служить разом з чоловіком. Пішла до війська після другої хвилі мобілізації. Чоловіка мобілізували в другу хвилю. Ну, друга хвиля мобілізації – це був такий період для армії, як дуже важко було. Ну, важко було з забезпеченням, важко було зі всім. Та й з моральним становищем, тому що якби, в Україні війна. От, ми таки, я з жінками, з сестрами, з родичами тих, хто служили тоді в другій хвилі, ми разом збиралися, допомагали, починаючи від медикаментів, закінчуючи плетінням сіток. От, і так я втягнулася і опинилася в медичній службі військової частини А-32-15. І вже четвертий рік там служу. Були відрядження по 4 місяці, були відрядження місячні. Загалом я була на сході 2 роки. Приємно, коли відзначають, навіть не більше стільки для мене, це галочка для моїх діток. Вони збирають мамині медальки, грамоти і все таке. От, нічого, принесу ще одну. Андрій Колтун, якого відзначили грамотою у артбригаді, служить вже другий рік. Моє ставлення до нового привітання «Слава Україні, героям слава» я вважаю позитивним, тому що воно возвишає нашу Україну. Дуже приємно, що відзначили, не забули мене, скажімо так. І хочу подякувати командуванню військової частини за те, що не забувають за мене. Як розповів прес-секретар військової частини А-32-15 Юрій Кульпа, частина особового складу артбригади перебуває на Рівненському полігоні. Вони отримають відзнаки там. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. У ці хвилини у Тернополі проводять обласні змагання бригад швидкої допомоги. Участь беруть 15 бригад. На змаганнях перебуває моя колега Марта Журавель, яка зараз з нами на зв'язку. Вітаю, зараз ми знаходимося у парку Слави у Тернополі. Тут змагаються 15 команд, по 3 людини у кожній. Це медики з усіх районів області, окрім Підгаєцького та Бучацького. Загалом є 4 локації, одна із них за спиною, за сценарієм. На цій локації тут прогулюючись медики медичного університету. У кущах в парку знаходять чоловіка із вогнепальним пораненням ноги. Вони мають викликати бригаду екстреної медичної допомоги і, власне, роботу медиків під час такої ситуації будуть оцінювати журі. Додам, на усіх локаціях медики якраз мають працювати в таких екстрених умовах, і їхню роботу оцінюватимуть судді. Вони будуть констатувати, як спрацювали лікарі, чи вижила людина, чи ні. Також додам, такі змагання у Тернополі вже проводять 8-й рік поспіль. Ірино. Ну що ж, продовжуємо наш ефір. В обласній раді репрезентували книжку «Тернопільщина. Визначні постаті національно-визвольного руху». У виданні йдеться про 68 історичних осіб. Представили роботу упорядники Євген Філь і Сергій Волянюк. Ідея виникла практично рік назад сформувати невеличку таку біографічну книжечку з фотографіями про уродженців Тернопільщини, які досягли значних висот у посадах в керівництві національно-визвольного руху. Тобто це є провід організації українських націоналістів, головне командування і краєві командування Української повстанчої армії. І, звичайно, керівний орган воюючої України – це є Українська головна визвольна рада. Тобто зібрали
уродженці нашої Тернопільської області, які зайняли в цих органах визначні посади і проводили свою там діяльність і стали відомими завдяки цьому. От, ну і, скажімо так, наша Тернопільська область дала значну кількість таких керівних людей. От, в даній книжці ми зібрали фактично таких найвищих керівників, це приблизно 70 осіб, так, і про них постаралися донести нашим читачам. Через технічні причини не можемо зв'язатися з нашим кореспондентом, який зараз перебуває у Кременці, де є предстоятель Київського патріархату, Святіший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Зазначу, патріарх сьогодні приїхав на Тернопільщину. У Кременецькому соборі Преображення Господнього він освятить ікону святого мученика Юрія. У селі Лішня Кременецького району патріарх уже освятив настінні розписи храму пантеону святої праведниці Анни на честь загиблих вояків АТО. Насамперед я хочу всіх нас привітати великою перемогою, яку отримала і Україна, і отримала наша церква. Це визнання боку Вселенського патріарха автокефалії Української православної церкви. Зняття незаконної анафеми і визнання всіх наших архієреїв, священників і дійсність усіх таїнств. Тобто те, за що ми боролись 25 років з Москвою, сьогодні отримало перемогу з боку Вселенського патріарха. Але до цієї перемоги, церковної перемоги, мають пряме відношення ті наші воїни, які віддали своє життя за волю України. Ви скажете, яке відношення їх смерть має до цієї перемоги. Якби вони не захищали Україну, і Україна якби втратила свою державність, то ніякого ні Томаса, ні автокефалії не було. А так завдяки тому, що вони захистили українську державу, створились умови благоприємні для Вселенського патріарха надати нам автокефалію і визнати недійсними всі ті покарання, які наклала на нас Москва. Сьогодні о 17-й годині у Тернополі на вулиці Федьковича, 11, на стіні приміщення Пласту відкриють меморіальну дошку на честь загиблого в АТО тернополянина Віктора Гурняка. Про це розповіла одна з ініціаторів створення меморіальної дошки пластунка Марія Гапюк. Меморіальна дошка зроблена зі скла, на ній зображення Віктора Гурняка і QR-код, за яким можна переглянути в інтернеті статтю про загиблого бійця у Вікіпедії. Зазначу, 19 жовтня 2014 року о 10-й годині Віктор Гурняк під обстрілом вивозив поранених в бою за 32-й блокпост в районі селища Фрузне та села Сміли Луганської області і загинув від мінометного снаряду. У військового залишились дружина і донька. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 17-й. Там уже з вами буде моя колега Богдана Сарабун. Щоб знати найцікавіше, залишайтеся разом з нами.